Я себе ніколи військовим не бачив. Просто так трапилося, що у нас почалась війна, і мені довелося їхати на неї. Тому що, блін, ворог поруч, я живу в місті Дніпро. Якщо я б не поїхав і решта військовослужбовців не поїхали, то вони були б у мене вдома. Тому я і вирішив для себе, що хто як не я, це зробить. Війна ця дуже показала, що наскільки ми згуртовані як народ. На Бахмуті, да, ми там довго тримали, приблизно декілька неділь тому назад вийшли з першої лінії. Це була наша автівка, на якої ми евакуювали наших поранених або загиблих, і такі були теж. А потім були прильоти і трохи її побило. Зараз вона вже не придатна, але у нас вже є друга автівка. Я дуже переживаю, коли в мене хтось погибає або ще щось. Коли поранення або травмування, це з усіма. І зі мною було, але коли хтось загинув, а ще й цей чоловік, який з самого початку зі мною, то дуже важко це все переживати. Але я розумію, що буду горювати, від цього нічого не зміниться. Треба виконувати завдання, поки ще можемо його виконувати. А потім вже після війни будемо всіх оплакувати. Прильоти в Бахмуті повили. Як давно це було, трапилося? Місяць назад. Місяць тому. Це що, арта була? Арта. Да. Командира Прайса віз і обстріл був. От це в Бахмуті на той вулиці, там, як воно, Патриція Лумумби, да. З дрона знімають, як воно все там палає. Типу, що це як ад виглядає. От тоді мене поранило вже вдруге. Днів 5 ходити не міг, я на коляски пересувався. Повезло, що берці були дуже крепкі, а якби їх не було, то тут би срізало п'ятку повністю. Там осколок порізав повністю подошву. Якщо б були якісь кросівки або щось, як наші ходять, там, я їх всіх ругаю за це, то було б не було п'ятки, да і все. Команда була нам закріпитися на цих поверхівках, а в подальшому було завдання взагалі захопити перекресток. Але так як там ворог, дуже багато його було, дуже багато. І він, стратами взагалі, йому байдуже, скільки у нього втрат, то нам так і не змогли ми так захватити той перекресток, а тільки тримати ці будівлі. Тримали ми їх близько 3 місяців, десь так. Ворог був на відстані від нас 50-100 метрів. Це був ворог. Він був в будівлі, теж тільки в підвалах там. І у нас кожного дня були перестрілки, кожного дня там з РПГ, з кулемета, з автомата. І вночі ми по ним стріляли, не давали їм просто так пересуватися. І з усього стріляли по ним, і так ми їх і не вибили звідти. І от тільки тому, що ми тримали терикон і 5-поверхівки, ворог не зміг пройти там. Вони хотіли ще й відео знімали, як вони якоби вже позаду нас були там. Вони знімали, як вони на цьому Артемовському заводі шампанських він. Там ходять вже, там все знімають. Але як, якщо він позаду нас, а ми їм не даємо пройти? Я бачу і зразу стріляю, щоб вони не йшли до нас. І все. Успішно? А? Успішно стріляють? Так, так. Є навіть відео викладено з нашої бригади, там, де було попадання з кулемета крупнокаліберного «Браунінг» по орку, так називаємому, і він зробив сальто. Це робили ми. На даний час основне завдання – це якомога більше повернути хлопців живих та здорових і закінчити цю війну, яку розпочали не ми, а нам її закінчувати.